У Надвірні, як і по всій Україні, діє центр спротиву російській агресії та працює на повну волонтерський рух. Пластун Назар Середюк розповідає, наскільки змінилося його життя після 24 лютого 2022 року. Життя, скажімо так, як у всіх, змінилося повністю кардинально. Це зранку встав, подивився, як там ситуація на фронті, щось перекусив, зразу сюди. Цілий день тут на ногах. Новини, щоб якось так відволіктися, повністю зайнятий в роботі, щось постійно робиш, складаєш, щось люди приносять, сортуєш, загружаємо. Вже аж ввечері замучений, приходиш, дивишся новини за цілий день, їж, лягаєш спати, і так усі будні і проходять. Мешканці громади об'єдналися у велику допоміжну групу. Люди реагують на ситуацію та запити. Все, що могли, люди і останні речі віддають. Старші люди кажуть, мені вже що, мені вже 80, віддають останні цигарки, останні речі, останні, все, що в них є, віддають. Кажуть, хлопцям на фронті потрібніше. Дуже багато є пропозицій, що люди мотивовані, дуже-дуже великий сплеск такої волонтерської активності, всі щось хочуть робити, всі щось хочуть допомагати. Дехто навіть просто добре слово підтримує, що хлопці, все буде добре, хлопці, дівчата, тримайтеся. Приносять їсти навіть сюди щось нам перекусити, щоб підбодрити тут за цілий день. Місцева волонтерка Олена Менделюк родом з Енергодару, який страждає від російського нападу. Жінка по-особливому переживає воєнні події, але рук не опускає і вірить в перемогу. Родом я з Енергодару, Запорізька область. Народилася в Криму. Так сталося, що ця війна об'єднала всю Україну. На жаль, сама Україна не могла об'єднатися, і наш народ мусив перейти і через це випробування. Але, як ми бачимо, навіть ці тяжкі часи, вони дуже згуртовують наш народ. Видно, що люди приносять все, що мають. Питають, що потрібно на даний момент, що є, що ще донести. Пропонують свою допомогу. І це дуже зворушливо насправді. Ну, взагалі, напружений час був уже доволі довго, але всі якось сподівалися, що це буде вирішено мирним шляхом, що втрутиться світ. Можливо, хтось прийде, хтось поможе, хтось розрулить. Але так сталося, що Україна лишилася на перехрестку, і вона стала рушієм великих змін в нашому світі. І для наших дітей це буде дуже великий урок. І я сподіваюся, що вже на всі майбутні покоління Україна вибере свій справжній один вектор, який вона буде розбудовувати, тобто свою власну державу. І це дуже важливо – усвідомити це саме зараз і закарбувати на всі майбутні покоління українців. Олену рятує волонтерська робота. Вона радить всім приєднуватися до громадського руху, який допомагає врівноважити особистий стан та бути корисним суспільству. Ну, насправді, наша роль, вона маленька. Ми просто збираємо речі, які приносять містяни. А далі вже міська влада скоординована з громадською організацією «Пласт», вирішують, куди зараз, наприклад, треба найбільше в цей момент, яку школу, чи на передову, чи на територіальну оборону, і тоді просто видаємо це все. Перші пару днів цих подій, вони були у нас вдома, ми були закриті між собою, це все обговорювали, дивилися в Фейсбук, новини. Ну, насправді довго так не можна все переживати в собі. І коли ми пару раз прийшли, запропонували свою допомогу, то життя набагато змінилося. Тобто, коли людина не сидить, а щось робить, допомагає, працює, це набагато легше і психологічно, і більше користі для суспільства. Постіль, білизна, туристичне спорядження – речі, за збір яких відповідає сім'я Менделюків. Голова родини каже, зараз успіх України залежить від сумлінного виконання обов'язків кожною людиною. Коли керівник організації «Пласт» нас зібрав ще перед бойовими діями, і була тільки вірогідність, можливість того, що буде напад, ми сиділи, питали, всі писали, що не панікувати, і робили якийсь невеличкий план дій, який можна потім буде впровадити. Але ніхто не сподівався, що це буде так швидко і так критично. Тому, коли ми почули про те, що потрібні руки, потрібні люди, які будуть весь час свій, які мають
використовувати для того, щоб допомогти, чим можемо. Ми декілька разів підійшли, запропонували свою допомогу, ну і нас, відповідно, оскільки, ви бачите, будівля велика і збирають багато чого, то нас поставили, скажімо, на формування речей першої необхідності для переселенців, для територіальної оборони і для Збройних сил. Що мається на увазі? Ну, наприклад, дружина, вона в основному займається формуванням одіял, постільної білизни, матрасів. Далі ми займаємося збором килимків туристичних, спальників для тероборони і Збройних сил України. Там люди займаються збором продуктів, розподіляють. Тобто наша функція – це от якісь такі речі, які можуть допомогти в критичній ситуації людям вижити. Волонтери підняли свою армію у 2014 році і у 2022-му теж є щитом для захисників та біженців, наголошує голова штабу Пласту з волонтерської допомоги Анастасія Пинзин. Роль волонтерів надзвичайно велика. Дуже багато людей щодня, всі готові допомагати. У нас є волонтери не тільки з нашого ІТГ, є люди навіть з Києва, були люди з Чернігова. Здебільшого, якраз тимчасово переміщені особи, для них це можливість трошки відволіктися, адже в них набагато складніша ситуація, ніж в нас. Але всі допомагають, є дуже старанні люди, які приходять вже не перший день. У нас відбувається дуже велика кількість збору речей і для переселених людей тимчасово, і для нашої територіальної оборони, і для воїнів Збройних сил України. Ми вже відправили на надзвичайно велику кількість речей, в тому рахунку і продукти. Багато одягу теплого хлопцям. Зима знову повернулася, їм трохи холодно, мабуть, там знову. Відправили також багато вже і просто таких там батарейки, повербенки, щоб вони могли просто зв'язатися з рідними, тому що всі хвилюються, вони хочуть знати, де вони і як. Також забезпечили територіальну оборону, допомагаємо і продуктами, і такими якимись меншими побутовими потребами. Для переселенців допомогли сформувати наші школи. Також там є певні ще установи, які, де вже сформована певна кількість місць для того, щоб поселити людей, як тільки вони приїдуть. Анастасія розповідає про найбільші потреби для фронту і дякує кожному, хто не залишився байдужим. На даний момент найгостріша все-таки потреба – це такі прості речі, як ліхтарики, телефони, рації, тому що хлопці немає такої великої можливості з'єднуватись одне з одним. Також завжди є потреба в ліках, постійно. Адже зараз не тільки ліки їдуть на фронт, але і робляться запаси на майбутнє, тому що буквально там вже через пару днів може не бути, в принципі, медикаментів і по лікарнях. Є також іноді бувають проблеми не тільки на фронті, нам доводиться допомагати і місцевим воєнним частинам, які опиняються в скрутних становищах, вони не мають ні вдітися, ні поїсти. Тим, хто приносить, ми дуже вдячні, насправді. Вже трохи ріст зменшився. Перші дні нам справді було не продихнути, це був кожні 2-3 хвилини заходили інші люди. Сьогодні, вчора, вже ми прийняли вантажі з Польщі 2 рази і зі Швеції. Понад майже 5 тонн гуманітарної допомоги з цих країн прибуло. Але наші люди з нашої місцевої ТГ теж приносять, далі стараються. Є такі волонтери, які в нас кожен день по пару раз приходять, уточнюють списки і готові постійно приносити, знаходити речі. У нас є 2 групи хлопців, яким тако дзвониш, хлопці, потрібно те. І буквально півгодини вони знайшли, навіть якщо в місті цього вже бракує. Також закликає дітей, юнацтво, людей старшого віку, у яких більше вільного часу, писати воїнам-захисникам України листи підтримки і подяки «Слово і сила, і зброя». Також зараз у нас є акція про те, що ми збираємо малюнки від маленьких і також листи від старших хлопцям і дівчатам на фронт, тому що наші знайомі з фронту сказали, що насправді це дуже підносить їх, це дуже допомагає триматися купи, вірити, що вони роблять це не просто так і нам не байдуже. Тому просимо приносити малюнки від діток. Навіть старші люди, пишіть листи, пишіть слова подяки, підтримки. Для них все важливо. І від надвірнянських волонтерів подяка кожному, хто тримає над нами небо. Хлопці, ми віримо у вас.
все буде добре. Всі за вас, всі, хто можуть, всі роблять все, щоб вас там підтримати. Слава Україні! Хочу сказати, що перемога буде за нами, тому що ми ні до кого не йшли. І Україна, вона взагалі ніколи ні до кого не нападала. Ми все життя захищаємося. Ми чудово знаємо свою історію, свої традиції, свою культуру. І це наша земля. Ми не збираємося звідси нікуди йти і будемо стояти до останнього. Ми дуже вдячні всім захисникам нашої вітчизни за те, що вони лишили свої насиджені місця, що вони лишили свої родини і пішли захищати загалом весь народ України, не суто свою сім'ю. Тобто вони фактично поклали своє життя вже сьогодні, зараз за всю українську націю. Це сильний крок.